Усім привіт! Сьогодні я отримав невеличкий подарунок. Ось такий комплект добрив від фірми «Партнер», виробник місто Харків. Ось дана адреса. Тут є 5 видів, можна так сказати. Перше це є потужне коріння, перша фаза, друга фаза сильний старт, третє цвітіння та завіс, четверте активне зростання, п'яте дозрівання плодів. Ось так виглядають усі 5. Ось так виглядають усі добрива. Давайте більш детальніше розглянемо по кожному із видів, до чого вони призначені. Це перше потужне коріння, наскільки я на сайті прочитав, це для розсади. Склад азот загальний 13%, фосфору 40%, калію 13%. Далі йде сірка, магній, бор, залізо, цинк, мідь, мобіл бред і марганець. Розводи застосування його по листу для поливу рослин розчин 20-25 грам на 10 літрів води, для кореневе живлення розчин 25-30 грам на 10 літрів води і сухе внесення під куш 2-3 грами, але треба добре поливати. Ось така пачка. Друга така сама пропорція внесення. Застосовується при початку вегетації. Цвітіння і завіс співвідношення 14-10-12. 14 азот, фосфор, калій. Фосфор 10, калій 12, сірка 10, бор 7 і амінокислоти 0,6. Співвідношення внесення так само, як по листу 25-20 грам на 10 літрів води, під кореневе живлення 25-30 грам на 10 літрів, і сухе живлення 2-3 грами, і добре поливати. Активне зростання. Пропорція 20-20-20, азот 20, фосфор 20, калій 20, сірка 13, магній, бор, залізо, цинк, мідь, молібден і марганець. Застосування така сама пропорція йде. І дозрівання плодів. Формула 9-12-35, азоту 9, фосфору 12, калію 35, сірка, магній, бор, залізо, цинк, мідь, молібден і марганець. Кожна фаза розписана, для чого вона призначена, в яких пропорціях. Ще раз покажу. Ось так виглядає увесь комплект. Даним добривом мені мають скинути на електронну адресу програму живлення по малині ремондантній, а також мають скинути програму живлення для фундука. Зв'язувався із представниками, які мені відправили це все добриво на електронну адресу, мають закинути повністю усю програму по фундуку і по малині. Доброго українського виробника. Читав відгуки про них, досить непогані. Так, відкрив усі добрива. Зараз покажу, як вони виглядають. Це
потужне коріння. Друге – це і сильний старт. Цвітіння завіс. Так, активне зростання. І дозрівання. Ось такий вигляд має. Цього року попробую ними і подивлюся, який буде результат в кінці року. На цьому все. Під відео залишу посилання на даний сайт і даного виробника. Якщо комусь буде цікаво, звертайтесь. Всім до зустрічі!